дивитися «Суспільне Черкаси». Підписуйтеся на «Суспільне Черкаси» у соцмережах. Амбулаторія на Чорнобаївщині та доступність міста для людей із інвалідністю. Про це та інше говоритимемо наступні 10 хвилин. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. Це новини на Суспільному. Вітаю. Нова амбулаторія запрацювала у Богодухівці на Чорнобаївщині. Медзаклад будували із 2020 року за програмою «Велике будівництво», розповів завідувач амбулаторії Валерій Грошев. Як працюють медики у новому місці, розкаже Аліна Бережна. Це в нас одна кімната сімейного лікаря. Завідувач закладу Валерій Грошев показує, де нині приймає пацієнтів сімейна лікарка. Пенсіонерка Раїса Буханцова – перша в черзі. Безпокоїть мене болі в області серця. До медиків, розповідає, звертається систематично. До старої лікарні, що на околиці села, пригадує, було важче діставатися. Сюди я добираюся 15 хвилин, а туди, звичайно, туди довго. Півтори години, годину – це важко. Зводити нову амбулаторію розпочали у 2020 році за програмою «Велике будівництво», розповідає завідувач Валерій Грошев. Каже, на будівництво витратили 7-200 мільйонів гривень. Стара амбулаторія була у аварійному стані. Та амбулаторія здана і прийнята у 1978 році. Минуло 45 років, то, звісно, хоч і підтримували заклад у належному стані, але вже прийшов його час. У амбулаторії працюватиме 10 людей, розповідає Валерій Грошев. Тут обслуговують 4,5 тисяч жителів Богодухівки та прилеглих сіл. Іванівка, Красенівка, Привітне, Тарасівка, Нове Життя. В амбулаторії оглядають, консультують та роблять щеплення, розповідає сімейна лікарка Наталія Грошева. Кардіограми. Робимо аналізи, перечень аналізів, які для амбулаторії необхідні. Якщо треба більш розширений аналіз, направляємо на район. Денного стаціонару, додає, тут немає. На Уколи чи Крапельниці потрібно їхати до Чорнобаю, каже місцева жителька Людмила Андріянова. Ну, хоча б прокопатися. Хоч укол який зробить, як прийшла людина. Не тільки виписати таблетки або оці і їхати у район поїзд, а хоча б, щоб якусь тут вкололи і прокапали якусь капельницю. Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси. Відзавтра у цілодобовому режимі запрацює 201 пункт незламності, повідомив голова ОВА Ігор Таборець. За його словами, це пов'язано із погіршенням погодних умов. За інформацією директора обласного гідрометеоцентру Віталія Постриганя, в день 7 січня та упродовж наступної доби значно сніжитиме. Пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду, а температура повітря уночі сягатиме мінус 19. Понад 7 тисяч черкасців мають інвалідність, розповіла заступниця міського голови Марина Гаркава. Натомість інфраструктура міста, додає, не завжди пристосована для маломобільних людей. Детальніше у сюжеті Анастасії Кашиїд. Ветеран війни Віталій Моцний рік тому втратив нижні кінцівки у Бахмуті. Аби вийти з будинку, тепер, каже, має долати поріг і сходи біля під'їзду. Якби не було перила, то це взагалі нереально і неможливо. Пандус в будівлі, де мешкає пан Віталій, говорить, прибудували з боку до сходів. Напевно, більше він адаптований під якісь різноманітні варіанти завезення вантажу. Віталій пересувається здебільшого на протезах, бо ж спуститися на кріслі колясному в будинку ніяк. Його квартира на 7-му поверсі. Площадка, де ліфт знаходиться, там також є ступеньки, які не адаптовані по великому рахунку під спускання на коляски. Звичні прогулянки містом також стали проблемою, пояснює чоловік. Якщо немає за що додатково триматися, то магазин, аптека або будь-який інший заклад, він вже в принципі являється недоступним.
За словами виконавчої директорки громадської спілки «Ліга сильних» Дар'ї Сидоренко, половина із 2000 опитаних українців вважають інфраструктуру свого міста непристосованою для людей з інвалідністю. Проводили опитування торік влітку. Найбільшою проблемою, каже, є відсутність пандусів та поручнів в громадському транспорті. Ми, коли працюємо з органами місцевого самоврядування, ми говоримо про те, що має бути нормативно-правова база. Це означає те, що стратегія розвитку міст має бути винесені, питання доступності, і мають питання доступності винесені в різних сферах. Заступниця міського голови Черкас Марина Гаркава розповідає, є труднощі з доступом до верхніх поверхів соціальних об'єктів міста. Частково адаптований і громадський транспорт. Пандуси практично в усіх лікарнях є, точно так же, як і в соціальній сфері, і в школах міста. Що стосується транспорту і медицини, дійсно певні проблеми є, проблематика є, тому що ми розуміємо, що місто будувалося ще в ті часи радянські, будівлі всі практично теж побудовані по іншим стандартам. Нині, додає, в таких будівлях встановлюють пандуси та підйомники. В цьому році ми зробили два укриття, це в два територіальних центри по районам. Вони обладнані інклюзивними спускачами вниз, такі мобільні ліфти. Закуплені пандуси, такі мобільні, які розкладаються і збираються. Анастасія Кашит, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси. На сцені Черкаського театру презентували вертеп «Новорічна інтермедія». Цю ж постанову покажуть і завтра на фестивалі «Коляди», розповідає головний режисер театру Станіслав Садаклієв. З ним спілкувалася наша Наталія Черкашенко. Тепі актор Денис Близнюк говорить, встигає перевтілитися у два різних образи. Я граю колядника, але також в середині вистави я перевдягаюсь в чорта. Чимало ролей, каже актор Валерій Бондаренко, дісталось і йому. Я граю в новорічній інтермедії колядника, також пастушка і трьох і царя. Граючи на сцені, розповідає, викладається наповно. Коли ми виходимо як колядники, ми повинні зарядити своєю енергетикою всіх присутніх. Що стосується пастушків, теж у них ми даємо позитив. Царі, це в принципі все просто, треба було зробити їх такими стійкими, такими впевненими в собі. Це не просто вистава, а підготовка до фестивалю «Коляди», який покажуть глядачам завтра о 15:00 в Черкаському драматичному театрі, говорить головний режисер Станіслав Садаклієв. Ми співорганізатори разом з парафією Греко-католицької церкви. Тобто буде блок, який буде представлений від театру. Буде епізод вертепу. Це уривок з нашої інтермедії новорічної. Та окрім популяризації українських традицій, говорить священник Української греко-католицької церкви отець Ігор, вистава має й іншу мету. Ми маємо намір назбирати кошти для нашого славного воїнства, зокрема для міської територіальної оборони. Вхід є благодійним. Також планується онлайн-трансляція, де люди віртуально можуть задонатити. Наталія Черкашенко, Тамас Горозія, Суспільне новини, Черкаси. Пташину їдальню на подвір'ї однієї з черкаських шкіл облаштували учні, розповіла завідувачка закладу Тетяна Мельник. Каже, виготовили 10 годівничок, запаслися крупами та насінням. Як підгодовували пернатих, бачила Анастасія Гуменна. Попри канікули, до школи сходяться учні. Серед них Артем Ворона. Ми вирішили зробити цю годівничку, щоб птахам було їсти. Наче від нашого столу хочемо передати трішечки тепла і трішечки до опіки і птахам. Ескіз майбутньої годівнички намалювала самостійно, говорить шестикласниця Марія Дімова. Ми зробили так, щоб коли йшов дощ, на зерно не капав ні дощ, нічого. Для птахів насипали соняшникове насіння, пшеницю та ячмінь, каже школяр Андрій. Не можна птахам давати їжу. Чорний хліб, солоне сало та сухарі. Таким чином виховують у дітей турботливе ставлення до птахів, пояснює завідувачка школи Тетяна Мельник. Тому що дітки розуміють, що в холодну пору року пташкам треба також допомогти якось, і от вони підготували ці годівнички разом із їжею для наших пташечок. Анастасія Гуменна, Тамас Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!